Моя мода – це пікселі, мультикам. Я важу до 50 кілограм. Ваш кулемет. Браунінг із триногою важить 60 кілограм, без тринога – 40. Ой! Коли мене сприйняв мій командир як бойову одиницю, тоді мені стало значно легше. Перший бій. Коли ти бачиш ворога і ти розумієш, тут або ти, або він тебе. Ви бачили вагнерівців? Це не люди, я не знаю, як назвати їх. Особи, які йдуть у бій тільки з одним автоматом, РПС-кою, без каски, без бронежилета, приступаючи один через одного. Це було 14 серпня, коли ми змушені були відходити. Я думаю, окей, ладно, загину я, але нехай живуть мої хлопці. Полон. Боротися за життя. Коли війна закінчиться, коли буде перемога? Це не буде святом, це буде днем пам'яті тих, кого немає. На жаль, а немає дуже багатьох.